Яка краса! А що воно ото лежить? Іду подивлюся. Замерзну спіру. Тебе що? Звати адаптацію. Адаптація. Мені не холодно. Мені не холодно. Та трясся його матері. Яка адаптація? Ти свиня. Я не свиня. Я кабан. Звати Рохро. Та не треба мене пожежарко. Та я бачу. А при чому тут адаптація? Я хотів впасти. Там анабіоз. Треба адаптуватися духовно. Для чого? Дурне питання. Ти про субсидії чув? Та чув. Чув знову. Та так. Мене бачиш? Рило. Слуха. 4 ноги. Гвіздь. І 2,5 квадратних метра шкіри. То я й подумав, буду, а якщо в тому році вистачало коштів хоч на половину тіла, то в цьому році вистачає тільки на рило, хвіст та рати. А обов'язкова плата десь приблизно по ціні, як розтанушка євробля. То я й собі подумав, буду адаптуватися до холоду, як ведмедь. Буду спати в снігу. У тебе жар, друже! Зараз покажу, та будинку принесу гранат. Дивитися концерт.